Коломийській бібліотеці номер 1 для дітей відкрили дитячий простір. Відремонтували приміщення та придбали обладнання за кошти благодійників. Наступною модернізують юнацьку бібліотеку, що на вулиці Мазепи. Дитячий простір бібліотеки номер 1 для дітей облаштували в приміщенні, де колись був методичний кабінет Коломийського управління освіти, каже завідувачка бібліотеки Надія Дідак. Площа дитячої бібліотеки збільшилася, відкрито новий читальний зал з новим простором, де діти мають змогу відпочити, провести вільний час, адже вільний час дітей ми повинні заповнювати корисними справами. Сьогодні ми робимо перший крок до модернізації бібліотеки в місті Коломиї. Таке оновлення бібліотеки, які понад 70 років, ініціатива Коломийського міського голови Богдана Станіславського, каже Надія Дідик. Вона за віком старенька, але молода душею, в неї вірує життя, вона повна читачів. Ми радіємо з того, що всупереч зараз новітнім технологіям діти хочуть читати книжку і проводять час в наших стінах нашої бібліотеки. Модернізація закладу дуже подобається відвідувачам бібліотеки. Дуже подобається. Взагалі, те, як оформлено цей дизайн, це дуже гарно виглядає. Я люблю читати, мені подобаються книжки. Тут є дуже велике різноманіття цих книжок. Ймовірно, каже заступник Коломийського міського голови Володимир Мельничук, бібліотеку розширюватимуть ще. Ми її розглядаємо в даному проєкті. І залучення нашого приміщення і за межами приміщення скверу бібліотеки, і, можливо, не виключає і другого поверху з часом, якщо ми знайдемо альтернативу розміщення управління освіти. До слова, ремонт і обладнання у дитячому просторі бібліотеки виключно за благодійні кошти. Такі оновлення нічого не коштували для міського бюджету, каже Коломийський міський голова Богдан Станіславський. Наше завдання – максимально поміняти принцип роботи наших бібліотечних установ. У нас є погодження з Міністерством культури, що в нас в місті буде 6 бібліотек, 4. Ми будемо міняти звичайних тих давніх наших бібліотек на бібліотечні простори, де діти і дорослі мають по-новому відчувати і з бажанням йти туди. Далі планують, каже Богдан Станіславський, оновити Коломийську юнацьку бібліотеку, що на Мазепи. Марина Максимів, Ігор Кофлюк, події НТК.